Микита любить займаних дівчат. Бо їм не треба пліснявих історій про голубків затертої лавсторів, які усі танцюють ча-ча-ча. Микита так прийшов, побачив, взяв. І є про що в роті розказати, і ніхто не стане нидіти й писати. Палка пригода вичерпана вся. Микита перший з перших на війні за третю кров поїхав у відпустку і привіз назад світлину, вірш і хустку. Тепер мовчить 4 довгих дні. Микита став ліричним і сумним, римує вірші, виход як не Бога, а в кожній пошті довгий лист до нього. Боєць пропав, тепер не до війни. Яка ж мораль? Моралі тут нема. Ржавіє осінь, піниться зима, я їх подужав, тільки навесні до твого дому хочеться і мені.